Żona mnie witaje, zaraz my jedziemy w Słowaczno. Відрізок велосипедного шляху веде по насипу давньої Краківсько-Віденської залізниці. Це була найкоротша залізнична колія між Галичиною і столицею імператорства у Відні. Залізницю побудовано в 1904 році. Після Другої світової війни колією перестали користуватися, а згодом її взагалі розібрали. Проте інфраструктура, насипи і мости залишились. У 2015 році було вирішено по лінії давньої залізниці зробити велотрасу. Траса починається у Новому Таргу. Туди з Кракова найкраще дістатися потягом. У Польщі майже усі поїзди мають вагон з відділенням для велосипедів. Прибувши на станцію Новий Тарг, вас зустріне запущений і недіючий вокзал. Взагалі станція виглядає, якби тут час затримався в минулому столітті. Далі в'їжджаємо на велотрасу. Сьогодні, їдучи на велосипеді цим відрізком, ми минаємо малі запущені залізничні станції і забудови. На польському відрізку траси ми проїдемо через два понад столітні залізничні мости, в яких заклепки вбивалися вручну. А на протязі усієї траси відкриваються красиві краєвиди на Татри. Загальна довжина траси з Нового Таргу до Словацької Трстени 36 кілометрів. Кожних декілька кілометрів знаходяться ось такі альтанки, в яких можна зупинитися, відпочити, перекусити чи сховатись від раптового дощу. Прибувши до Трстени, ми поїхали також на Оравську дамбу, побудовану в 50-х роках на ріці Орава, внаслідок чого було затоплено 5 сіл. Лише посередині залишився острів, на якому знаходиться історичний костел. Траса досить проста, пролягає через ліси, поля і має невеликі підйоми і спуски. Це зумовлено тим, що в ці часи паровози не могли поконати різких підйомів і колію будували по якнайрівнішій території. Таку поїздку можна розділити на два дні, наприклад, переночувавши у Словаччині в готелі. Рекомендую цю трасу усім, хто любить велоподорожі. І пам'ятайте, у Словаччині, їдучи на велосипеді, обов'язково потрібно мати каску. Дякую усім за перегляд і най вам, люди, буде добре. Побачимось!